Мусульмани всього світу продовжують святкувати Курбан-Байрам. Сьогодні третій день свята жертвоприношення. Він символізує подвиг пророка Ібрахіма, який в ім'я віри готовий був принести в жертву єдиного сина. Але Аллах змилостивився і замінив жертву ягням. Для мусульман це символ милосердя і любові до людей. Масштабні святкування відбулися сьогодні і в Києві на території національного комплексу «Експоцентр України». Кримсько-татарські частування, розваги для малечі, а ще змагання із кримсько-татарської національної боротьби «Курєш». Як все відбувалося, розкажуть мої колеги. Попри 30-градусну спеку, кілька тисяч мусульман зібралися у столиці на святкування Курбан-Байраму. Віряни переконані, саме зараз, коли їхній рідний Крим окупований Росією, треба триматися разом. І саме віра допомагає їм у цьому. Важность заключается в том, чтобы сохранить свою идентичность. И для нас, крымских татар в частности, и мусульман в общем, особенно вот в наше современное время, важно это прочувствовать, важно этим жить. Майже кожен, хто сьогодні тут виступав, говорив про те, що мало бути, щоб ми зараз в такий день всі були на своїй землі. Ми намагаємося максимально зберігати і етнічну, і релігійну ідентичність наших дітей. Ми все робимо для того, щоб якомога скоріше повернутися додому. Слідом за дорослими на сцену виходять вихованці недільної ісламської школи. Окрім коротенького спектаклю, підготували вірші про батьківщину та віру 3 мовами – українською, кримсько-татарською та арабською. Для дітей встановили батути, організували ігрові майданчики, а годували малечу та батьків кримсько-татарською стравою – нутом з м'ясом. Серед організованих змагань для хлопчиків – перетягування канату та традиційний куреш. Серед призів – велосипеди, футбольні м'ячі, скейти та ролики. Понравилось, что много братьев, сестр, можно поиграться. Мне очень нравится, потому что я отдыхаю и радуюсь. На жіночій половині кожна бажаюча могла придбати дизайнерську мусульманську сукню. Когда мы только приехали, было очень тяжело, потому что нас здесь было очень мало, и морально было намного тяжелее, да. А сейчас уже знакомых больше, уже значительно больше. В течение 5 лет мы уже приходим, но последний год, машаллах, очень хорошо, все организовано, нам очень нравится. З кожним разом все лучше і лучше происходит. Лише цього дня організатори роздали понад 1000 подарунків для малечі. Усе, аби на їхніх обличчях сяяла посмішка. Сотни, а может и 1000 детей сегодня радовались. Я надеюсь, что мы, все, кто принял участие в организации, получат награду от Всевышнего. Вже 6-й рік кримські татари влаштовують свято Курбан-Байрам не на рідній землі, але вірять у своє повернення. Просять про це у своїх молитвах і сподіваються, що вже наступне свято відзначатимуть у звільненому від окупантів Криму. Мілена Аміді, Асан Емінов, Заман, АТР.